А на Буковині відбувся фестиваль колядок, теж присвячений Різдву. Більшість колядників були у національному одязі та з вертепами. На святі побувала Ольга Паламарюк. До Різдва у Вижницькому районі готуються цілий рік. Розучують колядки, оздоблюють одяг та оновлюють вертепи. І кілька днів ходять від хати до хати. А 8 січня колядники традиційно збираються разом на головній площі. Радуйся, земле, і ти, сину Божий, радуйся. Зі своєю колядою приїхали школярі із села Іспас. На чолі вертепу 14-річний Юрко в старовинному одязі із дзвіночком у руках. От в мене, я ходжу в коло мистецтв, є баян, я беру баян, і ми йдемо колядувати. Беремо дзвони з музичними інструментами. І колядуємо. Невід'ємний атрибут колядників – зірка. Її змайстрували власноруч. Це є символ, перша зірка, яка зійшла над Вифлеємом, яка символізувала народження Ісуса Христа. Свого різдвяного кожуха показує Євдокія Ковалюк. Жінка приїхала на фестиваль із сусіднього Банилова. Впевнена, без національного вбрання коляда втрачає свою самобутність. Це носила колись моя бабка. Бабка лишила моїй мамі. І ми одягаємо його тільки на Різдво, на колядники. В цьому кожусі можна витримати, я думаю, що навіть 40 градусів морозу. Дивіться, яка кожушина. На фестивалі звучать колядки сучасні та автентичні, деяким вже більше сотні років. Колядок тепер вже багато, як ви бачите, у фейсбуках презентують, там, але саме отакі старовинні колядки то зберігаються, і люди стараються їх співати і не забувати. Саме ось цим іде збереження оцих таких. На свято до Вижниці приїхали більше сотні колядників. Це не так багато, як у минулі роки, підраховують організатори. Мовляв, цьогоріч прагнули не стільки масштабного дійства, скільки зберегти традиції. А наступного року хочуть розширити межі фестивалю, щоб колядки лунали на площах усіх райцентрів України. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.